В ефірі інформаційна програма «Вчасно», в студії Олена Смирека. Доброго вам вечора. У цьому випуску ми говоримо про таке. Спецоперація «Кордон 2018» почалася в Україні. Вона триватиме до 30 листопада. Майже 10 мільярдів гривень виділив уряд на доплати військовослужбовцям і пенсіонерам, які працюють. Тим, хто ще не отримав гроші, вони надійдуть протягом квітня. Перші сакури розквітли в Ужгороді та Мукачеві. 11 квітня відзначають День боротьби з хворобою Паркінсона. Сьогодні в Ужгороді люди із цим синдромом зайнялися скандинавською ходою. Прийом заявок на щорічний всеукраїнський конкурс малої прози імені Івана Чендея триває. Спецоперація «Кордон-2018» почалася в Україні. Вона триватиме до 30 листопада, інформує Державна прикордонна служба. Будуть залучені, крім прикордонників, Збройні сили України та відомства сусідніх держав. Від учора розпочався підготовчий етап операції. У найближчі дні українські військові та іноземні колеги узгодять плани операції та посилення спільних патрулювань. Передбачені раптові дії резервів Держприкордонслужби, залучення курсантів Національної академії ДБСУ, застосування міжвідомчих груп та повітряний моніторинг прикордонних районів. Під час операції передбачається також застосування сил та резервів Держприкордонслужби, спільних міжвідомчих груп, які будуть діяти як на зеленому кордоні, так і в пунктах пропуску. Кордон, ущільниця, охорона кордону ущільниця за рахунок додаткових сил та резервів, а також спеціальної техніки. Планується збільшити кількість спільних патрулів, мається на увазі спільні патрулі, які проводяться з представниками прикордонних відомств Словаччини та Угорщини. Вони діятимуть на зеленому кордоні і також перевірятимось дотримання законності у прикордонні. Перші пішли. Майже півсотні призовників Закарпаття провели до навчальних центрів Збройних сил України для несення строкової служби. 3,5 місяці юнаки здобуватимуть тут кваліфікацію, а пізніше їх розподілять між різними підрозділами Збройних сил України. Загалом 250 чоловіків із Закарпаття віком від 20 до 27 років мають призвати до лав ЗСУ цієї весни. В зону проведення бойових дій строковиків не направлятимуть. Навчальні центри, до яких будуть направлені юнаки із Закарпатської області, згідно планового завдання, яке нам визначено, будуть направлені, як уже було наголошено на урочистих проводах, це до навчального центру, який розміщений в селі Старичі Львівської області, Яворівський район, та навчального центру в СНТ Десна Чернігівської області. Будуть проходити та опановувати військово-облікові спеціальності на протязі 3-3,5 місяців, в подальшому будуть направлені до проходження військової служби, в подальшому до військових частин. Загальний термін їхнього проходження військової служби буде складати 18 місяців, якщо не мають вищої освіти. 8-річна дівчинка постраждала на пожежі в Мукачівському районі. За повідомленням управління ДСНС Закарпатської області, займання надвірної споруди сталося в селі Руське. Вогонь пошкодив двері будівлі. Опіки рук і обличчя другого ступеню отримала дитина 2010 року народження. Причину за його рання та збитки встановлюють. Загалом, за інформацією ДСНС, минулої доби в області зафіксовано 12 пожеж, 11 із яких – це загорання сухої трави і чагарників. Завтра у гірській частині Закарпаття збереж Вжиться висока, місцями надзвичайна, 5-го класу пожежна небезпека. Іноземця, який роками був у міжнародному розшуку, затримали на Закарпатті. Про це повідомив відділ комунікації поліції області. Спецоперацію провели працівники Інтерполу та місцеві правоохоронці. 52-річного громадянина іноземної держави розшукували за підозрою у привласненні грошей, підробці документів та купівлі краденого у 2 європейських країнах. Чоловіка розшукали у селі Оноківці Ужгородського району та помістили в ізолятор тимчасового тримання. Подальшому його очікує екстрадиція до Євросоюзу. І п'яному водію викликали швидку поліцейські. Трапився інцидент сьогодні у селі Кушниця на Іршавщині, інформує відділ комунікації поліції Закарпаття. Під час патрулювання поліцейські помітили мотоцикл, яким керував чоловік без шолома. Як виявилося, 24-річний мотоцикліст із Чернігівщини перебував у стані сильного алкогольного сп'яніння. Правоохоронці викликали швидку медичну допомогу. Під час медосвідчення в лікарні у крові чоловіка виявили понад 3,5 проміли алкоголю. На водія склали 2 адмінпротоколи – за керування транспортним засобом у стані сп'яніння та без документів. Мотоцикл поміщений на спецмайданчик поліції. Рішення про покарання прийматиме суд.
чотирьох освітніх закладів в Ужгороді – бездоріжжя, розкидане сміття та бродячі собаки. На вулиці Грушевського поруч дитячий садок номер 8, 15 та 12 школа. Батьки 4 роки поспіль звертаються до міськради з проханням виділити кошти на ремонт дорожнього покриття. За цей час роботи так і не розпочалися. Детальніше у сюжеті моїх колег. О 8-й годині ранку кожного дня Анжела Маточка відводить сина і доньку у садок номер 8 на вулиці Грушевського. Це не дорога і не якісь, це знущання. Просто над батьками, над дітьми переходимо, перескакуємо всі в болоті по коліно. Зараз вже трошки зійшла вода, не так підсохло, а коли дощова погода, тут просто неможливо пройти. Наталя Заєць намагається зі своєю дитиною не йти занедбаною дорогою на Грушевського. Значить, або обходимо по Зеньковецькій, або якщо, якщо сухо, йдемо отак отут дворами, тут дуже погана дорога, в нас біля смітника взагалі, там коли дощі йдуть, неможливо пройти і проїхати. Ну, сьогодні ще будемо обходити, бо вчора йшов дощ, тому там не дуже сухо. Недавно був просто жахливий випадок, мого чоловіка укусила собака прямо тут. Це зграя собак, які тут постійно лежать. В принципі, нікого ніколи не чіпали, і тут раптом вкусили його, тепер він приймає уколи. Контейнери для сміття знаходяться навпроти входу до будівлі дитячого садка номер 8. Хто дозволив їх там встановити та хто відповідає за стан дороги, йдемо запитати у завідувача садочка. Оксана Павлич, яка зараз виконує обов'язки керівника, каже, з вересня 2017 року триває конкурс на цю посаду. Тут завжди був цей смітник. І чому так, я не знаю. Попередні керівники закладу зверталися до керівництва Ужгородської міської ради. І так само ми підтримували мешканців прилеглої території на рахунок цієї дороги. Ми підтримували батьків, які збирали підписи в садочку. І ми знаємо, що це питання є на вирішенні. Значить, капітальний ремонт запланований по даній адресі, це внутриквартальна територія, він знаходиться біля дитячого садку і зараз готуємо документи для того, щоб зробити ці роботи. Контейнери для сміття на вулиці Грушевського, за словами Володимира Бабедорича, залишаться на тому ж місці, оскільки встановлені вони там законно. Майже 10 мільярдів гривень виділив уряд на доплати військовослужбовцям і пенсіонерам, які працюють. У середньому виплати для військових повинні збільшитися на 1500 гривень, йдеться в повідомленні Мінсоцполітики. Доплата буде і за попередні місяці. Тим, хто ще не отримав гроші, вони надійдуть протягом квітня. Звертатися із заявами до Пенсійного фонду тепер не потрібно. Кошти переведуть автоматично в кілька етапів. Збільшаться соціальні виплати і цивільним пенсіонерам, які офіційно працюють. Якщо раніше можна було самостійно вибирати підставу перерахунку, або індексація, або збільшена зарплатня, то зараз розрахунки проводитиме програма. Але на доплату можуть сподіватися тільки ті, хто відпрацював не менше 2 років після виходу на пенсію. Протистояти булінгу навчали ужгородських школярів. Цькування може мати різні форми. Психологічну, коли жертву ображають словесно, чи фізично, коли завдають шкоди її здоров'ю чи майну. Булінг поширеніший серед дітей. Вони важче контролюють свої емоції, каже психолог Мар'яна Колодій. Я цим зараз страдаю, мене обзивають у школі. Булінг, я розумію, це коли тебе ображають, коли ти, наприклад, щось хочеш сказати, свою думку, або ні, ти хочеш сказати, а тобі на тебе, наприклад, кричать і обзивають, або кажуть, типу, замовчи і всяке таке, або поганими словами. Мене іноді можуть обозвати поганими словами, мене ще іноді толкають. Ініціаторами булінгу, агресорами ми їх так називаємо, це ті, хто мають неконтрольовану агресію або зумисно використовують якісь не дуже привабливі, приємні форми цькування, психологічного тиску щодо інших людей, щоб встановити свою силу і владу в колективі, або показати свою силу і владу. Тобто цей елемент такої неконтрольованої агресії з одного боку, з іншого боку, достатньо свідома і зумисна поведінка для того, щоб встановити свою владу і своє домінування в тому чи іншому колективі.
Виділити додатковий потяг до Ужгорода пропонує «Укрзалізниці» голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль. У його зверненні йдеться, на час цвітіння сакур купити залізничні квитки майже неможливо. На наступні вихідні місця у поїздах з Києва до Ужгорода і назад розпродані. Залишилося кілька десятків квитків, більшість із яких – СВ. Додатковий потяг Київ-Ужгород запланований лише на травневі свята – з 27 квітня до 4 травня. З огляду на це Геннадій Москаль просить вести ще два рейси – 13-го, 15-го і 20-го, 22-го квітня. І перші сакури розквітли в Ужгороді. Квіти з'явилися на дереві на вулиці Заньковецької. Починають квітнути і на Собранецькій. Через холодну весну японські вишні повністю розпустяться пізніше, ніж у попередні роки, повідомила прес-служба Ужгородської міської ради. В Ужгороді росте кілька тисяч сакур. Ще 170 висадили торік і цієї весни. Початок масового цвітіння очікується з 15 квітня. Ще за кілька днів, з 18 квітня, в Ужгороді розпочнеться тематичний фестиваль «Сакура-фест». Цвітуть сакури і у Мукачеві. Перші квіти розпустилися на дереві, що росте на площі Федорова. Це сакура, яка кожен рік квітне найраніше. На ній з'являються квіти і взимку. Крім неї, у Мукачеві росте найстаріша сакура Закарпаття – на вулиці Філатова. Та на вулиці Ужгородській – найдовша алея сакур протяжністю 1 км 300 м. Диких тварин перерахували у всіх мисливських господарствах Закарпаття. Інформацію оприлюднила прес-служба обласного управління лісового та мисливського господарства. Однією з найчисельніших популяцій виявилися білки. Їх у карпатських лісах нарахували понад 5,5 тисяч. Випереджають білок за кількістю лише козулі, яких нарахували 8,5 тисяч. Також лісівники зафіксували, зокрема, 3 тисячі лисиць, 2800 лісових куниць, 2660 кабанів і 112 ведмедів. День боротьби із хворобою Паркінсона відзначають 11 квітня. Сьогодні на набережній Незалежності люди із цим синдромом під керівництвом лікарів-неврологів зайнялися скандинавською ходою. Ці заняття допомагають тримати поставу, рухати руками та робити більші кроки. Мукачівцю Василю зараз 54 роки. Діагноз йому поставили 12 років тому. Чоловік розказує, що коли почув про наявність у нього цієї хвороби, впав у відчай. Колись він займався серфінгом та катався на гірських лижах. Тепер не може. Згодом знайшов себе в інших видах спорту. Басейн мені багато допоміг, бо я повірив в все, що я можу рухатися, можу знову набути тих навиків, які я втратив. Я на початку хвороби не міг ножиком хліба порізати, а десь через 3 роки лікування і фізкультури я можу лазити по деревам, обрізати їх. Анатолію Васильєву поставили діагноз 1,5 року тому. Розвиватися хвороба у чоловіка почала після мікроінсульту. Розповідає, що нещодавно почав займатися скандинавською ходою. Приобрів палочки і хожу потихоньку. Ну, спочатку стіснявся. Как-то неудобно себя чувствовал, а потом нормально. Движение надо больше делать, и будет все нормально. По крайней мере, не так быстро будет одолевать. Заняття фізкультурою та спортом допомагають хворим контролювати свої рухи. Крім тремору, хвороба Паркінсона може мати й інші прояви, розповідає лікар-невролог Катерина Карпінська. Найбільша проблема – це сповільненість. Взагалі втрачаються ті стереотипи руху, як ми говоримо, як ми, тобто яка міміка, яка жестикуляція, як ми ходимо. Це втрачається. Тобто людині важко почати рух, важко писати, важко одягатися, повільно говорить. Хвороба Паркінсона невиліковна. Медикаменти, котрі призначають хворим, направлені на полегшення їхнього стану. Здебільшого синдром проявляється після 60 років. В окремих випадках – у людей віком від 20. Марія Лукей, Олексій Єгоров. Новини на Першому. 5 днів залишилося до завершення прийому заявок на щорічний всеукраїнський конкурс малої прози імені Івана Чендея. Його заснувала родина письменника. До участі допускаються неопубліковані раніше твори українською мовою обсягом до 30 тисяч знаків. Змагатимуться у 3 номінаціях – молода і доросла проза та чендеєзнавство. Переможців визначать у травні, вони отримують дипломи та грошові винагороди. Збірки з творами лауреатів видаватимуть кожні 5 років. Цьогорічний прийом робіт завершиться 15 квітня.
Благодійний забіг «Пробіжи, допоможи» цієї неділі влаштують в Ужгороді. Він розпочнеться о півдні 15 квітня на площі Театральній. Заплановані забіги на дистанції 2,6 кілометрів. Учасниками можуть стати дорослі та діти від 3 років. Кошти цього року збиратимуть на облаштування ігрової зони в онкогематологічному відділенні обласної дитячої лікарні в Мукачеві. Для проведення забігів громадська організація «Щасливі діти» зараз шукає волонтерів – підлітків віком від 13 до 16 років. І дні нового національного кіно вперше влаштують в Ужгороді. Його готує Закарпатська фільм-комісія. Побачити найкращі зразки української кінопродукції можна буде у великій залі ректорату УЖНУ на площі Народні. Зокрема, 25 квітня о 14-й покажуть анімаційний фільм-фентезі Микита Кожум'яка. У рамках днів нового національного кіно пройде також круглий стіл перспективи розвитку кіновиробництва на Закарпатті за участі представників міжнародної та української кіноспільноти. Це всі новини цього випуску. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. З побажаннями гарного вечора, на все добре і бережіть себе.